Дмитро Бережний – кандидат ветеринарних наук, доцент анатомії, член правління Української асоціації ветеринарних лікарів дрібних тварин, практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди «Визнання року». У 2012 році номінант на відзнаку «Золотий скальпель України». Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, США. Досвід ветеринарної практики більше 20 років.